Група вільних демократів у Черкаській міськраді схудла. Про виключення з її лав депутата Олександра Радуцького на сьогоднішній сесії заявив очільник групи Олег Ліхотькін. Про причини такого рішення сказав Натто Куцо. Соціаліста він звинуватив у, цитую, «деструктивній діяльності, спрямованій на розвал депутатської групи». Такі слова обурили Радуцького, мовляв, сам ще напередодні по обіді подав заяву на вихід із провладної групи. Депутат каже, таке рішення йому далося нелегко, але вже не сила миритися як із кадром та господарською політикою міського голови, так і нинішньою ідеологією депутатської групи. Зокрема, в порядок денних сесій міської ради почали вноситися земельні питання з голосу. Інший приклад. До складу вільних демократів була зарахована група депутатів, які в минулій каденції вимагали імпічменту меру Черкас. Тому я прийняв рішення бути вільним, але вже не демократом. Дякую. До слова, Олександр Радуцький уже 5 років очолює комунальне підприємство «Дирекція парків», а у 2010 році обраний депутатом міськради по мажоритарці.